одну порцію калини зібрала. Зараз йду за наступною порцією. Треба всю зібрати. І ось назбирала шипшини. Треба піти ще в ліс за шипшинкою. Можна вино з неї зробити, можна просто зимою пити чай. Ось це новачок у моєму городі. Це трава зубрівка. Мені привезли її з Волині, я посадила. У нас вона не росте. Я її зірвала, щоб морози не вбили. Я її нікуди не використовую, але вона, коли підсохне, дуже гарно пахне. Неймовірний запах по всій кімнаті, так ніби сінокос. Ще нагадує про літо, про весну. Дуже ароматна травка. Цікаво, можна і чай з неї пити? А можна горілочку настоювати? Ось так виглядає калина, засипана цукром в 3-літровій банці. Просто шарами пересипаєте. Не мнете ягоди ціленькі. Трошки потрясти, щоб цукор осипався по всіх ягідках. І все, капроновою кришкою закриваєте і на холод. Вона має стояти на холоді. Зараз холоду вже є. От яка краса, як вона гарно виглядає. А наступну банку я поєднаю калину з чорною горобиною. Шар калини, шар горобини, цукор. І буде ще смачніше. В чорній горобині дуже багато йоду. І корисних речовин теж багато. Ще хочу сказати, що ягоди калини убивають всі віруси, бактерії і грибки. Так що зараз зимою вона просто необхідна і дорослим, і дітям. Зверху на банці зробіть таку цукрову шапочку і все. Закриваєте капроновою кришкою в більш пізній час. Калину вживати разом з кісточками. Вони не менш корисні, ніж сама калина. Захід сонця дуже гарний. Такі золотисті хмари, якісь крокодилище. І хмари поєднання чорного із золотим.